Повідомлення за кордоном. У Сирії курдські загони відбили в Ісламської держави одне з найбільших родовищ нафти. За інформацією турецького видання «Анадолу», формування сирійських демократичних сил захопили нафтове поле Аль-Омар у провінції Дейр-ез-Зор. Родовище розташоване неподалік сирійсько-іракського кордону. Тривалий час його контролювали бойовики ІДІЛ. Це вже друге велике нафтове родовище відбите в джихадистів. На початку жовтня курдські сили взяли під контроль родовище Сефре. Загалом на східному березі Євфрату міститься 11 великих родовищ, і це майже третина енергетичних ресурсів країни.